статут президії прем'єр-міністру України. Проголосували мораторію на індексацію заробітних плат, пенсії і стипендій. Це питання турбує десятки мільйонів громадян України, бо третина заробітних плат доходів сімей була більша. Вважаю, шановні колеги, які цифрують людей, повинні бути поставлені цього. Давайте припиняти провокацію, давайте виступати за змістом закону. Будь ласка, народний депутат Єваринський. Аня! Час ті люди, які сидять у парламенті, не хотіли сприймати цієї реальності. Ми маємо незалежну країну, де наша початку формується політично-патріотична українська армія, яка